Вітаю, час ранкових новин. У студії працює Марія Котенко. 350 учасників зареєструвались на Всеукраїнський молодіжний форум «Молодь офлайн» у Тернополі. Він розпочнеться об 11-й годині в Українському домі «Перемога», розповіла новинам співорганізаторка, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради Христина Білінська. За її словами, під час форуму Тернополю передадуть статус «Молодіжна столиця України» від міста Кам'янця-Подільського. На сьогоднішньому форумі буде відбуватися передача статусу молодіжної столиці нашому міському голові від голови Кам'янця-Подільського. Також приїжджає є делегація заступниками міністра культури, молоді та спорту України Сівірном Олексієм, а також Олександром Йосиповичем Яремою. Також буде присутні багато людей, делегації партнерів якраз власне конкурсу молодіжної столиці України. І це таке дуже хороший буде великий форум. Спеціальним гостем у нас буде Тарас Тополя, який погодився, тому що Тарас Тополя є представником від ЮНІСЕФ, власне, послом від молоді та дітей. Тому Тарас Тополя приїде із мотиваційною лекцією до нас в Тернопіль. Факти щодо збору коштів на освячення Тернопільської школи ліцею номер 21 імені Ігоря Герети розпочала вивчати комісія. До неї входять фахівці міського управління освіти і науки. Про це повідомила заступниця керівника цього управління Ірина Сум. За її словами, комісія працюватиме в школі з 23 по 28 січня. Винних чекає дисциплінарна відповідальність, каже Ірина Сум. Більше розповість Любов Гадомська. Це мистецька школа ліцей номер 21 імені Ігоря Герети у Тернополі. Тут навчаються двоє дітей Надії Прийдун. Жінка розповідає, про те, що збирають кошти на освячення цього навчального закладу, дізналася з смс-повідомлення. До мене звернулися батьки анонімно, скинули таку цікаву смс-ку 20-го числа, що збирають по 10 гривень, мають би зібрати, є вказівка, по 10 гривнів з батьків на освячення ліцею. Я звернулася до директора індивідуально, запиталася, щоб прокоментувала. Вона мені пообіцяла, що розбереться. З батьків, звичайно, гроші не збиралися, тобто ми не здавали гроші. Є інформація, що здавали за нас вчителі. Ще одна мама учнів школи ліцею номер 21 імені Ігоря Герети просить не називати її прізвища. Каже, можуть в майбутньому бути порушені права. У навчанні, зокрема, адміністрацією школи. Обурила ситуація батьків те, що адміністрація школи зобов'язала класних керівників доставити до відома батьків, що буде проводитись яке водохрестя, освячення класів, дітей в класах, і щоб кожна дитина принесла з собою по 10 гривень для оплати. Адміністрація школи повідомила класних керівників, які ті, в свою чергу, через групу батьківських класів, повідомили нас. Коли батьки почали висловлювати свою думку, відповідно, класний керівник повідомлення видалив. Директорка школи-ліцею Марія Гудима розповідає, ніяких вказівок про збір коштів на освячення школи не давала. Ми коштів від батьків не збирали. Можливо, така інформація, може думка десь така була, можливо, інформація така, але ми це присікли, яка це людина, хто це такий, я не можу про це говорити, але якщо ми це виявимо, ми будемо проведена розмова, людина ця буде, звичайно, покарана. Педагоги школи-ліцею кажуть, грошей на освячення навчального закладу ні з батьків, ні з педагогів не збирали. Я грошей не збирала і дітям нічого, ні батькам не повідомляла. Ми нічого не давали, хоч в принципі по Тернополю дають. Дуже прикро, що отакі питання хтось зацікавлений розкривати. Це люди, які недоброзичливо настроєні, напевно, до директора, до колективу. Заступниця керівника міського управління освіти і науки Ірина Сум розповіла, у школі-ліцеї почала працювати спеціальна комісія. Управлінням освіти і науки Тернопільської міської ради підготовлено наказ про створення комісії, яка відповідно вивчить факти і зробить відповідні висновки. Якщо є люди, які винні у тій чи іншій ситуації, то відповідно вони будуть покарані. Збір коштів з батьків, з учнів, він у закладах освіти заборонений. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Понад 760 тисяч осіб проживає на Тернопільщині, з них 357 тисяч чоловіків і більше 406 тисяч жінок. Цю інформацію оприлюднив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. За його словами, загалом на підконтрольній Україні території проживає 37 мільйонів 289 тисяч осіб. На жаль, в нас не було змоги оцінити кількість людей, які залишились на окупованих територіях в Криму та на територіях Луганської та Донецької області. Тобто ми говоримо про наявне населення України. Що ми маємо? Дуже важливо розуміти, що це не повна альтернативна перепису населення, тому що перепис населення, оцінка населення – це дещо різні заходи. Ключова відмінність для нас полягала в тому, що, дивіться, оцінку ми провели за 3 місяці, і для держави це коштувало 0 гривень додаткових бюджетних витрат. А перепис населення, якщо ми його будемо проводити, в нас ще будуть всередині дискусії щодо цього, він обійдеться державі десь у 3-4 мільярди гривень. За словами Дмитра Дубілета, рахували людей за 3 джерелами – дані мобільних операторів, Держстату та Держреєстрів. Похибка може становити до 3%. Також Дубілет зазначив, що електронний перепис населення уряд планує провести до кінця 2020 року. Методологію, за якою здійснили підрахунок населення, має ще визнати наукова міжнародна спільнота. Це експерти, які займаються питанням використання даних для оцінки населення, розповів Суспільному завідувач відділу моделювання Інституту демографії та соціальних досліджень Володимир Саріогло. За його словами, дані проведеного дослідження можна використовувати, але відмовлятись від традиційного перепису не варто. Перепис дає інформацію для вимірювання, для оцінки багатьох демографічних процесів. Тобто народжуваність, смертність, ну а це ж моделі, і тому вони потребують суцільні обстеження, суцільні дані. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.